10:25 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Опорі» у студії Наталя Сопіт. Обговорюємо все, що є на часі. Але починаємо коротко про головне. Україна готова долучитися до нової програми Міжнародного валютного фонду після формування нового уряду. Ось таку заяву Володимир Зеленський зробив під час зустрічі із віце-президентом Світового банку Сірілом Мюллером, повідомляє Офіс голови держави. Перед цим президент мав перемови з делегацією МВФ. Зеленський повідомив про підготовку великої приватизації. За словами українського чинника, вона відбудеться вже до кінця цього року. В Одесі знову шукають вибухівку. Анонім повідомив про замінування аеро- і морського порту, торговельного центру та Приморського районного суду. Про це інформує поліція Одещини. Будівлю суду вже перевірили, евакуювали 15 осіб. Вибухових пристроїв не знайшли. Перевірка решти об'єктів триває. Близько 10 потягів змінили свій графік руху унаслідок негоди у Кривому Розі, повідомив очільник «Укрзалізниці» Євген Кравцов. За його словами, потяги зупинились через нестромлення. Нині із запізненням курсують поїзди «Кривий Ріг», «Київ» та «П'ятихатки» «Кривий Ріг». Чергова зустріч у Мінську без нових домовленостей. Учора тристороння контактна група не дійшла компромісу ані щодо хлібного перемир'я, ані у питанні звільнення заручників. Про це повідомила Дарка Оліфер, речниця представника України у ТКГ Леоніда Кучми. Вона зазначила, прогресу не досягнули через позицію російської сторони. Зокрема, представники федерації відкинули пропозицію України прискорити обмін, звільняти полонених покроково. Єдине, про що змогли домовитися – знесення оборонних споруд у районі Станиці Луганської. Графік демонтажу узгодять до кінця тижня. Його має затвердити ОБСЕ. Наступну зустріч тристоронньої контактної групи призначили на 17 липня. У Леоніда Кучми сподіваються, що вона буде більш конструктивною. Тему чергового засідання робочих груп у Мінську наступні півгодини будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це військовий експерт Владислав Селезньов. Вітаю вас, пане Владиславе. Доброго дня вам. Вас дивуєте, що вже втретє ніяких домовленостей не досягли під час тристоронньої контактної групи у Мінську? Попри все, Леонід Кучма ще з першої зустрічі і перед нею говорив, що буде вже нарешті конструктив. І зараз говорить уже перед четвертою зустрічі про якийсь конструктив, що нарешті цього чи наступного разу буде. Що відбувається не так? Як думаєте, чому не може дійти компромісу? Ну, по-перше, слід вітати повернення Леоніда Даніловича в формат мінського переговорного процесу, адже слід зазначити, що отримавши відповідні повноваження від новообраного президента Леонід Кучма, має відповідний план дій. І та команда, яка забезпечує роботу ТКК з українського боку, це є професіонали, які знаються на тих питаннях, якими вони займаються. Але ж Леонід Кучма не вперше прийшов на цю позицію, і він очолював ТКГ ще до призначення Зеленським. Пані Наталі, ми маємо пам'ятати, що певний функціонал у Леоніда Даніловича був обмежений п'ятим президентом нашої країни, і відповідно Леонід Кучма діяв в межах тих повноважень, які йому були делеговані. Наразі, наскільки мені відомо, повноваження у Кучми набагато ширше. Що стосується конкретних кроків, які спрямовані на зменшення рівня напруги в районі проведення операції об'єднаних сил, то ситуація пов'язана з відведенням сил та засобів ворогуючих сторін в районі Станиці Луганського, тому є яскравим прикладом, адже рішення щодо відведення сил в районі Станиці Луганського приймалося ще наприкінці 2016 року і не було реалізовано саме через те, що бойовики постійно порушували умови Мінських угод. Нарешті це питання вирішено. Як я чув з вашого спічу. Але ж припинення вогню не відбулося досі. Взагалі, ну якщо розбирати з точки зору самих пунктів, так, домовленостей у Мінську ще... Мова йде, це за конкретне... А вже потім було розведення сил, наскільки так, я пам'ятаю. Але ж в цьому випадку, щодо Станиці Луганська, йдеться мова саме про ведення вогню в районі Станиці Луганського. Луганської. Це вогонь не ведеться. Відповідно, були створені відповідні умови, щоб під контролем представників ОБСЄ відбулося розведення сил та засобів з двох сторін. І цей процес проводиться. Знову ж таки, питання пов'язане з
ліквідацію оборонних споруд з обох боків від річки. Цей процес так само реалізовується. Тому це важливо, адже в першу чергу ми забезпечуємо безпеку мирних мешканців в цьому районі. Добре. А також і однією з умов розведення сил – допущення спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на непідконтрольні території. Якщо їх туди допустять, це буде підтвердженням того кроку, що іде все за планом? Чи... Наскільки мені відомо, представники ОБСЄ працюють по обидві сторони від лінії розмежування, тобто так само, як на території, яка знаходиться під контролем урядових сил, так і на територіях, які знаходяться під контролем самопроголошених республік. Тому цей процес є відкритий саме для представників місії ОБСЄ, і у будь-якому разі, якщо б місію ОБСЄ не було допущено на ту сторону, яка знаходиться під контролем проросійських налаштованих бойовиків, то відповідно і процес розведення сил в районі Станиці Луганська не відбувався б. Ваші оптимістичні слова підтримує і пан Сайдік. Отже, подія, яка вселяє надію та оптимізм. Так, спецпредставник ОБСЄ на мінських перемовах Мартін Сайдік оцінив розведення сторін у районі Станиці Луганської. За його словами, саме становище у селищі було головною темою вчорашньої зустрічі контактної групи. Успішне розведення, на думку Сайдіка, доказ того, що досягнуті домовленості можна швидко втілити в життя. Що стосується хлібного перемир'я, сторони погодилися, що його необхідно запровадити, проте перенесли розгляд питання на наступну зустріч. Ще однією темою обговорення, як повідомив представник ОБСЄ, була проблема водопостачання на Донбасі по обидва боки від лінії зіткнення. Зокрема, приділити увагу фінансовому забезпеченню підприємства «Вода Донбасу». Я тут буквально кілька моментів зафіксую. Зокрема, сам Зеленський вчора на зустрічі із паном Куртом Волкером, спецпредставником США у питаннях України, при зустрічі в Канаді, заявив, зокрема, таке, що РФ не демонструє доброї волі для врегулювання конфлікту на Донбасі. Це, зокрема, стосується і обстрілів медичної машини. Так? Двох обстрілів. Це, а першого, найпершого, так. Пам'ятаєте, найтрагічніше. От, власне, а потім ще й волонтерську так машину обстріляли. Тобто це такі військові злочини. От, але з боку України робиться все. Це окрема домовленість щодо розведення сил у Станиці Луганської. Про це теж президент наголошує. Перезапуск роботи українських представників УТКГ. На цьому звертає увагу. Кроки у напрямку активізації нормандського формату. Ну і, власне, от про Станицю Луганську. А з російської сторони ми бачимо тільки обстріли. От, власне, тут варто вважати, що дійсно ми оптимістично, я маю на увазі, варто вважати, що ми рухаємося у правильному напрямку. І наскільки дійсно безпечне розведення сил, тому що від спікера парламенту Парубія ми чули зворотні, що це капітуляція. Я би не був би настільки категоричним, так як це робити спікер українського парламенту, адже рішення щодо розведення сил та засобів в трьох районах, зокрема в Петровському, Золотому і Станиці Луганську, приймало ще наприкінці 2016 року. І по двох населених пунктах, Золотому та Петровському, цей процес було реалізовано ще саме тоді. Може, ви скажете, чому цього не відбувалося? Тому що не вщухали постріли. Зараз сили і засоби розведені, тобто фактично ані українська сторона, ані проросійські налаштовані бойовики не мають можливості використовувати стрілецьку зброю. А щодо становища сил та засобів, то, здається мені, вчора представник Генерального штабу генерал Бондар заявляв про те, що вогневі засоби, засоби вогневої підтримки українських військ спроможні контролювати ту територію, яку ми полишаємо. І у разі виникнення небезпечної ситуації, як для українського військового персоналу, так і для місцевих мешканців, ми спроможні забезпечити безпеку і у разі необхідності повернутися на ті позиції, які будуть нам необхідними. Нагадайте, були ж такі спроби, правда, що ми вже починали розведення сил і змушені були повернутися на бойові позиції. Звичайно, це не вперше, адже російська сторона постійно порушує умови Мінських угод. Так само ми маємо певні очікування стосовно хлібного перемир'я, але я не маю ілюзій стосовно того, наскільки вони будуть довготривалими. Адже бої не вщухають уздовж усієї лінії розмежування і ті зведення, які ми щоранку чуємо від представників штабу операції об'єднаних сил, вони, на жаль, є трагічними.
І тут буквально від вас, можливо, навіть коротенькі уточнення з приводу приділили увагу найбільше не обмінами полоненими і таке інше, а фінансовому забезпеченню підприємства «Вода Донбасу», яка перебуває на окуповані частині. І це важливо, адже якщо ми з вами виглянемо за вікно, плюс 30 і навіть більше, і питання забезпечення водою є нагальним, є важливим, адже на територіях, які знаходяться під контролем українського уряду, так само, так і як і на територіях, які знаходяться під контролем самопроголошених республік, проживають мешканці і громадяни України. І ми маємо забезпечувати усі необхідні потреби наших громадян. Не полишати своїх громадян. Тут я буквально собі зазначаю три крапочки, тому що цю тему я хотіла ще з вами більш розширено обговорити. Але просто зараз маємо нагоду ще поспілкуватися телефоном із заступником міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб, з Юрієм Гримчаком. Вітаю вас, пане Юрію. Доброго дня. Пане Юрію, на вашу думку, чому не виходить застосовувати, власне кажучи, дуже важливий момент, ми от щойно почали говорити із Владиславом Селезньовим, військовим експертом, з приводу підприємства «Вода Донбасу», так, про фінансове забезпечення взагалі тимчасово окупованих територій. І, наскільки я пам'ятаю, є певний закон, і якого чомусь не виходить застосовувати, про деокупацію Донбасу, так, де визнається тимчасова окупація Російською Федерацією частини території України. От, і, власне, за цим законом відповідальність покладається на Російську Федерацію. Все правильно, так? Це не закон, це Женевська конвенція. Ну, не принципово. Вона підписана, і Україна її виконує, так. Так, у нас теж це було на законодавчому рівні закріплено, і теж там і поправки голосували, наскільки я пам'ятаю. Повторення, так. Так. А от чи є якісь чіткі критерії, що має виконувати українська сторона, а що російська сторона з приводу здійснення фінансування, ремонтів і все, що потребує населення на тимчасово окупованих територіях? Є якісь певні такі критерії розмежування, хто чим займається? Дивіться, згідно діючого тих же конвенцій, так, всю відповідальність за соціально-політичну, економічну, екологічну ситуацію моральні на окупованих територіях несе країна-окупант. Але в тих же самих Женевських конвенціях забезпечення водою населення є першочерговою правом людей. Угу. Тобто навіть під час проведення бойових, я цитую майже дослівно, під час проведення військових дій, все одно сторони повинні робити всі зусилля для забезпечення людей водою. Угу. Що стосується даного конкретного моменту, то тут треба розуміти, що сьогоднішня наша занепокоєння ситуації водою Донбасу пояснюється не тільки тим, що ми повинні виконати Женевську конвенцію, яку ми виконуємо не тільки в Донецькій, але й в Луганських областях. Це інша ситуація. Але ще й тому, що вода Донбаса має крайню точку на карті України під назвою міста Маріуполь. Угу. І водопостачання йде на Маріуполь через окуповану територію. Тобто, от, умовно кажучи, від Мар'їнки і до Маріуполя водопостачання всі цієї території відбувається через канал «Вода Донбасу». Так, зрозуміло. І тому будь-які пошкодження, не своєчасна там заміна чогось і так далі, особливо на окупованих територіях, ставить під загрозу в першу чергу наші території. Тому цим ми і піднімається це питання. Весь час. Так. Чому? Тому що в так званому ЛНР через Червоний Хрест, через інші там механізми, але проплати за воду, яку постачає Україна на окуповану територію, відбуваються. Усі ці домовленості, як відбуваються? Через ТГК чи якимись іншими ще способами? Через Червоний Хрест. За допомогою Червоного Хреста, так. Ну, там спеціальний механізм створений, він працює не безперебійно, буває там проблеми, але воно працює. А що стосується тут, то за 4 роки ставлено воду, жодної копійки не виділено було, хоча плату за воду на окупованих територіях людей збирають. І це створює досить серйозні проблеми.
І тепер українська сторона, я так розумію, повинна погасити усі заборгованості, так? По-перше, ні. Ну, чого ви взяли, що українська сторона, перед ким вона повинна заборгованість погасити? Ну, тими комунальними службами, які, власне кажучи, обслуговують. Вода Донбасу є комунальним підприємством Донецької області. Хоча це не зовсім по закону, тому що такі споруди повинні, згідно діючого закону, відноситись до державної власності. Ну, але в даному випадку це питання майбутнє. А погасити заборгованості, от вона виникла в тому числі і серед тим, що заборгованість живе не тільки на окупованій території, є заборгованість на нашій території. І зараз це питання якраз є таким, яке надзвичайно актуальне для того, щоб розрахувалися за воду і місцеві громади, і всі інші, хто потребують воду. Правильно. І я єдине, що хотіла уточнити, оці домовленості з приводу будь-яких там поломок, ремонтів і потреб жителів, які на тимчасово окупованих територіях перебувають, це домовленості ці відбуваються на рівні тристоронньої контактної групи чи абсолютно структур задіяні у цих питаннях? На рівні тристоронньої контактної групи є принципове рішення, але люди, які працюють в наших, на нашій стороні, вони ремонтують тільки до лінії розмежування. А з того боку ремонтують бригади, які знаходяться на окупованій території. Так, але розумію. Тут є величезна кількість, знову ж таки, це не така проста річ. Це треба, щоб спільний центр координації дав гарантії, що в той момент, коли виходять бригади на ремонт, не буде обстрілів. Так, тут зрозуміло, пане Юрію. Ще один, ні, от вибачте, це просто, це не така проста, як здається, проблема. Є величезна кількість міст, куди бригади не можуть заходити, тому що вони заміновані. І заміновані декілька разів, і ніхто не знає, де ці міни стоять. І тому ці місця, щоб їх розмінувати, треба спочатку, щоб почати ремонтування. І ще одне питання. От у нас біля Авдіївки на промки, там були пориви водогонів. Так там озеро вже намалювалося. Зі спутників ми бачимо фото, що був кар'єр, а тепер там озеро величезне. Це питна вода, пресна вода, викидається. Чому? Тому що до того місця не можуть підійти ремонтники, саме тому, що йде обстріл і там все заміновано. Так, і з цього приводу там ще багато і екологічних насправді проблем, які от просто назрівають до катастрофи. Тут, звичайно, дуже багато, пане Юрію, проблем, але етерної години у нас не так багато. І ще одне уточнення, якраз таки з приводу безпекового питання, розведення сил у Станиці Луганської, наскільки це стосується дійсно безпеки, тому що від спікера парламенту Парубія ми чули, що це взагалі капітуляція. Тут ваші оцінки, будь ласка. Дивіться, в 16-му році було домовлено створення три зони, безпекові зони. Більша частина це пов'язана з тим, що в цих місцях знаходяться пункти перетину лінії розмежування. Станично-Луганська – це пункт перетину лінії розмежування. Який, там є міст, який був зруйнований свого часу окупаційними військами, відступаючими. І це була проблема весь цей час, бо це пішохідний перехід. І він один єдиний в Луганській області. І весь час Україна настаювала на тому, щоб там все ж таки створити зону безпеки, відвести війська для того, щоб перше, відремонтувати міст, і друге, забезпечити безпекові умови для людей, які проходять лінію розмежування в обидві боки. І коли це пішло, це такий, знаєте, обережний оптимізм. Чому? Тому що для того, щоб почати розведення військ в цьому місці, треба було, щоб 7 днів була тиша, не стріляли. Максимально от за останні там, майже там, 3 роки було 5 днів витримано. В цей раз витримали термін. Є підтвердження ОБСЄ. Ну, ми там своїми
джерела ми користуємось теж, начебто росіяни відійшли, окупаційні війська. Сьогодні там працює, вчора там працює, в тому числі і працівники нашого міністерства, і ми будемо знати точно всю картину. Це правильний крок, який був давно запланований. Інша справа, що для цього треба 100% підтвердження того, що війська відійшли з того боку. І гарантії якихось так, що не буде повторних обстрілів, як ви кажете, тільки 5 днів. Дивіться, там була в чому проблема. В 2015 році, прикриваючись цивільним населенням, яке переходило через цей міст зруйнований, бойовики проникли на нашу сторону. Це ми пам'ятаємо, пане Юрію, насправді так, це фіксували, це ми пам'ятаємо. Спасибі вам велике за ваші коментарі і роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку телефоном був заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Юрій Гримчак. І нагадаємо, що у Станиці Луганській розвели сили 1 липня. Цю подію привітав і президент Володимир Зеленський, назвавши її крихкою надією на завершення гарячої фази війни. Утім, обстріли в зоні ООС не вщухають. Проросійські найманці відкрили смертельне полювання на автомобілі військових медиків. Напередодні терористи-снайпери поцілили у машину волонтерів на дорозі Мар'їнки-Красногорівка. Двоє осіб дістали поранень. Вони у військовому шпиталі у Покровську. Розпочали кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт», а за день до цього ворог обстріляв санітарне авто, яким евакуйовували пораненого. Двоє українських армійців загинуло. Це Ірина Шевченко, старша матроска 36-ї окремої бригади морської піхоти, та старший матрос Сергій Майборода. Прокуратура Донеччини розпочала кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Тим часом біля Станиці Луганської спостерігачі ОБСЕ зафіксували чоловіків у камуфляжі з нарукавними пов'язками з написами СЦКК, зокрема на блокпості російсько-окупаційних сил. Спільний центр із контролю та координації було створено у вересні 2014 року Україною та Російською Федерацією. У грудні минулого року російські представники вийшли зі складу центру. І тут, пане Владиславе, ваші оцінки з приводу того, що начебто є, і пан Юрій Гримчак говорив про те, що інформація є, що розвели начебто усі, обидві сторони, і з російської сторони так само сили. Наскільки дійсно можна отримати, буде якісь гарантії, що не буде там обстрілів? Яким чином це можна здійснити? На вашу думку? Якщо попередні роки ми мали можливість комунікувати напряму з представниками Російської Федерації, російських окупаційних військ, які входили до складу СЦКК, то нині ми можемо полюватися лише на добру волю та відповідний контроль з боку представників міжнародної місії ОБСЄ. Саме вони мають бути і є гарантами дотримання умов виконання Мінських угод. Саме представники місії ОБСЄ мають спостерігати за цими процесами щодо безумовного виконання Мінських угод в частині розведення сил та засобів в районі Станиці. Наявність ОБСЄ не дає гарантії обстрілів, пам'ятаємо, теж і вбитих, поцілили у машину ОБСЄ, це одне, а окрім того, вони ж тільки спостерігачі, все, що вони фіксують, вони доносять і все, вони ніяких рішень не приймають. Так, і тут виникає знову ж таки питання щодо розширення повноважень місії ОБСЄ, щоб вона мала можливість не лише спостерігати, але ж, так, ми щоб маємо... Щоб це була начебто поліцейська місія так, ОБСЄ. Так, але ми ж розуміємо, що до складу ОБСЄ входять практично всі представники країн Європейського Союзу, має бути відповідний консенсус, да, до складу ОБСЄ входить так само Російська Федерація, яка має так само погодити наявність і виконання відповідних завдань поліцейської місії ОБСЄ. Тривалий час йдуть переговори, але ми знаємо, який результат. Тому, безумовно, є певні ризики, але, знову ж таки, штаб операції об'єднаних сил планує і організовує забезпечення ключового завдання, яке покладається на українське військо. Що за місію має спільний центр із контролю та координації, яку помітили працівники? Тут виникає питання, які повноваження мають ті невстановлені військові з пов'язками СЦКК, адже ми знаємо, що російська сторона офіційно вийшла зі складу СЦКК, тому
хто ці персоналі, які повноважні вони мають, хто їм делегував ці повноваження, це питання, безумовно, ми маємо заявляти не лише в форматі мінському під час перемовин в складі ТГК, а й так само спілкуючись з міжнародними представниками місії ОБСЄ. Наскільки важливо тісна присутність представників уряду? Щодо контролю за дотриманням не лише розведення сил та засобів, а й відведення інфраструктури в населеному пункті, то, безумовно, це важливо, адже не лише робота представника Києва у мінському форматі Леоніда Кучми важлива в районі Станиці Луганська, а й робота представників міністерства відомств, які відповідають за відновлення інфраструктури Донецької області, Донецько-Луганської відповідної області. Тому, безумовно, для того, щоб відновити мир та спокій для мешканців цього населеного пункту, мають задіяні всі сили і засоби, щоб у найкоротші терміни відновити інфраструктуру. І в першу чергу мова йдеться за той самий міст, через який щодня рушать в обидві боки через лінію розмежування українські громадяни. Ну і ще теж додамо інформацію, зокрема, яка звучала із вуст нашого президента. Росія має нарешті почути, що Донбас і Крим – це Україна. Про мир і повернення території говорив Зеленський у Торонто. Під час конференції з питань реформ в Україні він запросив іноземних інвесторів підтримати Схід. Хоче залучити кошти на інфраструктурні та гуманітарні потреби. За його словами, нині Україна має два великі виклики. Перший – економічний. За попередніми оцінками, для відновлення Донбасу потрібно понад 10 мільярдів євро. Другий виклик – інформаційний. Каже, ми маємо повертати не лише території, а й людей. А ось постачання новітньої техніки та боєприпасів війську. Зеленський обговорив із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Канада найближчим часом несе Україну до списку країн, з якими можна торгувати зброєю. Також голова держави нагадав про відсутність домовленості на останньому засіданні у Мінську саме через позицію Кремля. Підкреслив, Росія не йде на поступки для врегулювання конфлікту на Донбасі. Впевнений, що ми досягнемо реального прогресу тільки політико-дипломатичним шляхом. І врешті-решт змусимо Росію припинити ескалацію, встановити стале припинення вогню, забезпечити розведення сил та звільнення всіх наших українських полонених. Дієвим інструментом для цього є продовження санкційної політики. Ми розуміємо, коли міжнародні партнери кажуть, що втрачають гроші. Але, вибачте, ми втратили території та втрачаємо людей. Тим не менше, про обмін полоненими щось ніяк не вдається домовитися. Так, за останній час лише Віктор Медведчук може відзвітувати про те, що внаслідок прямих переговорів з представниками самопроголошених республік. Але що не полонені, а то заручники. І заручники, і полонені, причому три з них мають статус військовослужбовців, але тим не менш, четверо українських громадян повернулись на неокуповану частину. А щодо переговорів на міждержавному рівні, на жаль, всі переговори, в тому числі, які відбулись нещодавно в Мінську, завершилось нічим. Ми так само разом чули заяву Дарки Аліфер. Цей процес щодо впливу на Російську Федерацію має бути більш інтенсивним. Лише у цьому випадку Кремль буде готовий йти на поступки. Якщо буде проводитись така поблажлива стратегія умиротворення агресора, то ми будемо мати ті ж самі результати, які мали до того. Тобто ніякі. Це, звичайно, добре, коли українці повертаються з лещат, скажімо так, окупантів на непідконтрольній території України, звідти повертаються на підконтрольну територію України. Але мене більше бентежить те, що не повертаються полонені, навіть за рішенням Трибуналу міжнародного з морського права. Я про 24 полонених військових безпосередньо, які мала виконати Російська Федерація, ще 25 червня, якщо не помиляюся, так, да. Звільнити їх. Ось тут чомусь не вдалося ніяк домовитися. Як думаєте, чому? А от тут питання до міжнародників та наших правників, які мають чітко повідомити не лише українському суспільству, а й світовій спільноті, що Російська Федерація як країна-агресор не виконує рішення Міжнародного трибуналу з морського права і не виконує пряму норму, яка
викладене цією установою. Якщо рішення країною окупантам не виконується, то мають застосовуватись відповідні санкційні заходи, спрямовані на те, щоб заставити Російську Федерацію виконати рішення міжнародного трибуналу. Тому що всі ці розмови з боку російського МЗС, що Україна має виконати певний перелік, певний алгоритм завдань, який її виставляє Російська Федерація, це все від лукавого. Адже є норма, є рішення міжнародного трибуналу з морського права, і вона не має обговорюватися. Але вона віддає чотирьох осіб, отак от просто без обміну, навіть просто віддають. Тут якось вам дивно не видається те, що я ж наголошую, що завжди добре, коли повертаються українці. Безумовно. Але я думаю, ви читали, хто вони, що вони, і який власне кажучи, так, да, який бекграунд мають ці люди. У мене просто дике звичайне питання, як звичайної громадянки. Чому тут так легко і просто? Ну, немає благодійності у Російської Федерації. Мені здається, що питання в персоналях переговорників. І якщо в випадку з Віктором Медведчуком, мені цілком зрозуміло, адже цей український політик є, фактично є рупором Кремля на наших територіях. Ми пам'ятаємо, що зараз Україна перебуває в певному турбулентному стані, пов'язаному з виборами народних обранців, які мають відбутися 21 липня. Тож, зрозуміло, що таке рішення і такий крок Віктора Медведчука, він додає певних політичних балів цьому політику. І подивимося, що буде 21 липня і який свідомий, але чи відповідальний вибір зробить українське суспільство? Звичайно, подивимося на це і ще подивимося, чи будуть відбуватися славнозвітні зустрічі у нормандському форматі чотирьох сторін, про яку вже говорили, і начебто теж позиціонують, що нарешті крига скресла, тому що давно не збиралася нормандська четвірка. Отже, новим старим майданчиком для обговорення проблеми Донбасу найближчим часом може стати нормандський формат, цілком ймовірно. Четвірка зустрінеться вже у липні, таку заяву під час саміту G20 зробив президент Франції Еммануель Макрон. Він оголосив, до розв'язання українського питання слід ставитися з особливою увагою. І зазначу, про реанімацію формату заговорили у середині червня після візиту Володимира Зеленського до Парижа та Берліна. Свою готовність до відновлення діалогу підтвердили як Еммануель Макрон, так і Ангела Меркель. Зустріч у нормандському форматі може відбутися після парламентських виборів в Україні. Про це заявив Зеленський у Берліні 18 червня. Позиція Кремля з цього питання стала відомою на саміті G20. Президент Путін схвально відгукнувся про відродження формату, лише зазначив, треба провести кілька консультації. Робоча група із підготовки майбутніх перемов збереться вже 12 липня. Домовлятимуться радники лідерів чотирьох держав. Нагадаю, востаннє нормандська четвірка обговорювала українське питання ще у жовтні 2016 року. Тут, як ви гадаєте, буде, не буде. Домовляться хоча б на такі технічні зустрічі представників чотирьох держав. Я добре пам'ятаю заяву представника МЗС Російської Федерації пана Лаврова, який сказав, для того, щоб відбулася зустріч у нормандському форматі, Україна має виконати певний ряд домашніх завдань. І фактично представник посилаючись на Мінські угоди, а там достатньо суперечливий є хто перший пункти, і за яким пунктом виконуватиме. Які пункти в першу чергу мають виконуватися, і з цього приводу точиться достатньо тривалий час суперечки, тому дуже багато питань. І чи відбудеться зустріч в нормандському форматі, якщо три представника в цьому форматі готові до зустрічі, а четверта російська сторона має певні обмеження і висуває певні умови, я не впевнений. Але час покаже. Тут, я думаю, варто нашим глядачам і нагадати, що Мінські домовленості є політичним, а не юридично обов'язковими документами, адже вони не ратифіковані Верховною Радою України як міжнародно-правові договори. Це має значення, як думати, чи не має? В будь-якому разі, якщо Російська Федерація фактично ігнорує норми міжнародного гуманітарного права, норми Женевських конвенцій, то вести мову про дотримання законності та порядку під час вирішення, в тому числі міждержавних питань, це питання відкрите, адже, знову ж таки, пригадуючи ситуацію, пов'язану з подіями 25 листопада минулого року, коли Російська Федерація захопила в Керченській протоці українських військових моряків, питання про законність в цьому випадку не йдеться.
І буквально, якщо можна, коротко, як військового експерта мучають мене питання, як ви бачите, чи, оскільки в Мінських угодах також зазначено контроль над нашим кордоном, так, а тут, власне кажучи, наскільки дійсно реалістично було б нахрапом, не нахрапом, військовому форматі встановити контроль нашими військами над нашим кордоном? Чи призвело б це до ще більшої ескалації, чи просто від розгубленості Російської Федерації? Ніяк би насправді не діяла, хоча гуртує свої, тут варто зазначити, війська на нашому кордоні. Безумовно. І з іншого боку, президент України вчора заявив в Канаді, що єдиний шлях вирішення конфлікту на сході нашої країни – це політика дипломатична. Тому на це будемо сподіватися. Але нам своє робити. Українські збройні сили мають бути потужними, адже це буде найвагомішим аргументом в дипломатичній боротьбі. Нас буде все одно доведеться радитися із нашими західними партнерами, чи встановлювати контроль над нашим кордоном. Нам треба посилювати збройні сили України, адже це є ключовий і такий весомий аргумент у протистоянні між Україною та Російською Федерацією. Дякуємо вам дуже. Гостем у нашій студії був військовий експерт Владислав Селезньов. Наша етерна година добігла завершення, але за 25 хвилин знову чекатиму на вас у цій студії обговорювати наступну актуальну тему.